Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хотів би повідомити таку інформацію, що в Києві в відділі Посольства Республіки Польща, тобто у візовому центрі, змінюється спосіб реєстрації на національні візи з метою виконання робіт в сільськогосподарській сфері і в сфері міжнародних транспортних перевезень. Що саме змінюється? Від 18 травня е, ці зміни входять в дію 2020 року. Реєструватися належить у телефонному режимі за номером 044 284 2058 у годинах від 11 до 14.00. В інший час запис на вільні терміни не здійснюватиметься, не будуть також записуватися особи, у яких метою подорожі не є виконання робіт у сільському господарстві або садівництві, а також у міжнародних транспортних перевезеннях. Також особи, які запишуться на вільний термін, будуть зобов'язані заповнити анкету онлайн на сторінці e-консулят.upl е та роздрукувати її. Анкета повинна містити штрих-код. Анкети, які будуть виконані вручну, не будуть прийматися або без штрих-коду. Усі бронювання термінів, виконані раніше за допомогою порталу e-консулят, е залишаються дійсними. Якщо ви маєте визначену дату, то реєструватися повторно не потрібно за допомогою телефону. Ось така, друзі, інформація. Я думаю, що це створено, напевно, у зв'язку з тим, що дуже багато місць зараз продається на е, подачу на візу, так? Е, якщо ви бачили в соціальних мережах, або ж чули вже, або ж і запитували. Ця інформація взята із офіційного сайту GoPl, з посилання на який. Я залишив вгорі в коментарях, де ви зможете прочитати це самостійно і ознайомитися з цим. Тому, друзі, телефонуйте, записуйтеся і заповнюйте анкету, реєструйтеся на подачу на візу. Всім гарного дня, побачимось до наступного відео!